підписання незаконного розпорядження про створення нелегітимної громадської ради при Київській міській адміністрації тощо. Київське віче вимагає від вас. Перше, добровільно подати президенту України заяву про складання повноважень голови Київської міської державної адміністрації як посадової особи, не здатної виконувати свої прямі обов'язки із управління виконавчим органом столиці КНДА. Що ми маємо право ініціювати, щоб зняли будь-якого посадовця, будь-кого, як ми прийшли за своєю нацизогнення. Берете, подъедете. Людмила Ивановна. Ну так сюда, вы принесите сюда. 10 штук сюда подъедете. Да.